Запишіть на колок. Так, да, оце вона пищить, якщо на дворі оце хату хоче добавити, вона пищить, це ж. А це бачить чужі, то вона боїться. Квіточка, баба її призвала, це ще було в прошлому году, в маю місяці. Поїхала корову доїться, воно таке, і козу вбили, а воно повзало і вже додихало, вже не живе почти. А баба взяла з кришки, корову здоїла і попробувала молочко. А воно п'є, сьорба. І так забрали додому, привіз я її в машині додому. І потрошку, а потім місячки, потім з відра. І вона мають місяців 4 пила, а потім відказала ще від молока, оше. А тоді ото так, то бубличок, то сухарі воно купляли, то воно дертяного, комбікон воно гранове, то свинячу дертяну, кукурузяну, це вона любить. Листочок там травинку скупне пішла і все. З бабою на город біга. Баба пішла на город, і вона побігла. Із бабою, бо вона дуже бабу любить. Пішла, а дівчата йдуть по дорозі, каже, біжать, баба, тікай, бо там якась чепакарда та бігає, що рота роззявила, було жарко, а вона роззявила і біжить. А вони злякалися, дівки отакого. І каже, баба, там чепакарда біжить за нами. А вона коза до садика, там садик, і от садика б'є, вона в городі там була, ну, от садик. А вона каже, ну моя коза, дівки, ви ж здорові, а ви такі боягузливі. Ну це баба ніколи не забуде. Оце все, як жарко було в місяці.